В «Укренерго» не бачать законних підстав відмовлятися від імпорту російської електроенергії. Про це повідомили на сайті Національної енергетичної компанії. Мовляв, учасникам ринку на аукціонах мають пропонувати всю доступну спроможність міждержавних перетинів, зокрема із країни-агресора. Більше новин у нашому економічному блоці. Нацбанк в очікуванні 2 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Українська влада продовжує вести перемови з місією МВФ про перегляд програми кредитування. Цьогоріч очікують 3 транші по 500 мільйонів доларів. Решта коштів має надійти у 2022 році. Про це заявив очільник НБУ Кирило Шевченко. Минулого року на підтримку української економіки через пандемію коронавірусу МВФ погодився виділити 5 мільярдів доларів. Перший транш на понад 2 мільярди Україна отримала одразу. Ще 2 на 700 мільйонів доларів мають надійти цього року. Тож у підсумку, замість 5 запланованих мільярдів доларів, Київ матиме лише 3,5. Збори акціонерів «Моторсічі» незаконні. Такого висновку дійшли у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Там повідомили, організацію заходу перевірили, але законних дій щодо скликання та проведення загальних акціонерних зборів не виявили. Зібрання 31 січня намагалися провести китайські інвестори. Захід не відбувся. На місце прибула група народних депутатів та СБУ. За інформацією спецпризначенців, вони запобігли спробі рейдерського захоплення підприємства. Україна готує до запуску на орбіту власний супутник дистанційного зондування Землі. Про це повідомив очільник Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. Йдеться про супутник «Січ-2-30», який розробляють у Державному конструкторському бюро «Південне». Апарат призначений для отримання цифрових зображень поверхні Землі у видимому і ближньому інфрачервоному діапазонах, а також для моніторингу параметрів магнітосфери планети. Запуск запланований на кінець року. В Україні знову здорожчало пальне – вчетверте за останні 3 тижні. Цього разу цінники підскочили у середньому на 12-14 копійок за літр. Великі мережі АЗС підняли ціни на бензин та дизельне пальне у межах 20-90 копійок за літр. Відтепер середня вартість бензину А92 по країні становить 25 гривень 57 копійок за літр, А95 подорожчав до 26,6 гривень за літр, дизельне паливо – до 25,99 за літр. Услід за хлібом подорожчують зернові, овочі та фрукти. Про це повідомили в Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», приховавши прогнози НБУ щодо зростання інфляції до 7-8% навесні. Не виключають вітчизняні експерти підвищення ціни на м'ясо на 5-10% унаслідок подорожчання кормів. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер».